Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Семен Горов, відомий режисер-кліпмейкер, припустив, що скандально відома естрадна співачка Таїсія Повалій, яка відкрито підтримує путінський режим, щиро вірить в російську пропаганду і тому публічно її озвучує. Про це він розповів в інтерв'ю. Семен Горов свого часу активно співпрацював з Таїсією Повалій, запрошував її свої мюзикли і знімав для співачки кліпи. Упевнений, що на неї вплинула пропаганда. Вони з чоловіком свого часу більше працювали там, ніж бували тут. Імперська сутність влазить людям в голову і з'їдає всю людяність, і залишаються тільки гроші і можливість бути наближеними до влади. Я думаю, вона щиро вірить у те, що розповідає. Там вже інше серце і інший мозок, якщо він залишився, але є на лікар-психіатр, щоб це дослідити, сказав він. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Судячи з останніх заяв по вона готова говорити будь-яку нісенітницю, аби зберегти. Прихильність влади країни агресора РФ. Я за те, щоб відбулося повернення з зомбованого стану, в якому знаходиться Україна, до нормального життя. Моя душа розривалася, коли в Одесі горіли люди в будинку Проспілок. Я плакала, коли в авіакатастрофі загинула доктор Ліза. Хоча в Україні раділи її смерті, я чекала пришестя часу справедливості. Зрештою, воно настане. Дуже хочу, щоб люди на Донбасі жили так, як хочуть самі, щоб їм нічого не нав'язували, не гвалтували. І зараз саме за це йде боротьба. Наприклад, нещодавно заявила вона російська. Ским пропагандистським змі нагадаємо раніше український співак Олександр Пономарьов розповів, чому Ані Лора Таїсія Повалій підтримали країну агресора РФ. Артист зізнався, що спершу навіть шукав для них виправдання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, почуємося.